Четвер, 5 грудня, 13:30 за київським часом. Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Оксана Євпак. Моє шанування. Шум від котельні на вулиці Гулака Артемовського у Луцьку перевищує допустимі норми. Такий результат аналізу рівнів шуму в квартирах і біля будинку отримали місцеві мешканці, розповіла Суспільному мешканка будинку номер 19 Наталія Петренко. Нагадаємо, раніше ми розповідали, що в редакцію Суспільного звернулися люди із скаргою на роботу котельні на території обласної клінічної лікарні. Зі слів Наталії Петренко, вона працює надто гучно. Перевищення все ж таки є, не дивлячись на те, що була попереджена сама обласна лікарня про приїзд комісії, яка буде робити заміри. Було на той момент котельня включена на мінімально, але при тому все одно було перевищення норми, як в день, так вночі, як в квартирах, так і на прибудинкових територіях. Нічого абсолютно не змінилося. Тоді, як була комісія, на той час кілька днів було тихіше значно. Було проведено 6 замірів. У всіх випадках виявлено перевищення нормативних показників звуку, що говорить про те, що дійсно там є проблема і підтверджується те, що чому жителі звернулися до нас із цією проблемою. У зв'язку з тим, що... Наскільки відсотків перевищення? Ну, різні показники, але в середньому так від 10 до 30% від нормативних показників. Відповідно, маючи вже на руках офіційні результати замірів, ми звернулися до обласної клінічної лікарні із тим, щоб вони вжили відповідних заходів для того, щоб знизити рівень шумового навантаження. Одним із подальших кроків, напевно, що ми будемо звертатися вже до Волинської обласної ради для того, щоб вони також вплинули на цю ситуацію. Наші колеги працюють над темою. У наступних випусках ми розкажемо більше, зокрема, як відреагувало керівництво обласної клінічної лікарні на результати аналізів рівнів шуму. Фіточаї, калину з медом, горіхи з медом, мазь для загоювання ран – усе це готують і передають військовим на Схід студенти і викладачі Луцького базового медичного коледжу. Майбутні фармацевти заготовляють лікувальні трави упродовж літа. Викладачка Лариса Радько розповіла Суспільному, створила власну рецептуру мазі. Більше дивіться у відео. На цих кадрах студенти відривають від кетягів ягоди калини. Пересипають її цукром. Цей засіб вбереже від застуд, каже студентка Марія Чуєш. У нас є така можливість назбирати, принести. Нам це не тяжко. І тому ми допомагаємо нашим солдатам за підтримки наших викладачів. Можна їсти просто калину з цукром, це як імуностимулююча, протизапальна, протиалергійна, різну дію несе калина. Зі слів Марії, студенти заготовляють калину у своїх рідних селах і привозять у коледж. Крім того, роблять імунозміцнюючі збори. Для цього подрібнюють лікувальні трави. Заготовили їх влітку на Волині. Богдана Дебалюк, родом із Шацька, подрібнює липовий цвіт, каже, роблять протизастудний чай із трав. Ми не повинні просто бути байдужими, адже від нашої маленької допомоги залежить здоров'я і життя людей. Перемішайте, так, бо там було. Третєкурсниця Марія Яцук із села Рудка-Червенська Камінь-Каширського району з одногрупниками заливає горіхи медом. У кого є горіхи, дерева, дуже багато родять. Ну, ми їх чистимо і тоді привозимо сюди. Це смаколики для наших солдатів, ну, вони дуже корисні. Із сусіднього села хлопець загинув під час бойових дій, і тому це стосується кожного з нас. Майже кожен знає, має з якихось знайомих або родичів, хто або був у зоні АТО, або навіть загинув. На цих кадрах студенти клеять етикетки на ємності із маззю, що загоює рани, тріщини. Ідея виготовляти її виникла 2015-го у розпал війни на сході країни, розповіла викладачка Лариса Радько. Жінка каже, розробила власну рецептуру мазі.
Колись спокон віків в нас на Волині люди готували такі олійні витяжки з лікарських рослин, які мають ранозагоювальні властивості. Довести їх в такому рідкому стані було проблематично, тому вичитала я, що наші козаки додавали в ці олійні витяжки віск. І таким чином була розроблена рецептура. В зону АТО відправили понад 200 кілограм цієї мазі. Основними компонентами це є олійні витяжки з лікарських рослин, які мають протизапальні ранозагоювальні властивості. Ця мазь надзвичайно цілюща, зцілює рани, тому що виготовлена з великою любов'ю. Лариса Радько говорить, про лікувальні властивості цієї мазі знають у госпіталях Києва і Львова. Від 2014 року мазь і фіточаї волонтери возять у зону бойових дій. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. $20 000 – таку винагороду отримає той, хто повідомить слідчим інформацію, що допоможе у розкритті справи про вбивство семи ланей у вольєрі на території Воротнівського лісництва державного підприємства «Ківерцівське лісове господарство». Про це повідомляється на офіційному сайті обласного лісового і мисливського господарства. І до інших тем. На зимові свята «Укрзалізниця» призначила додатковий потяг сполученням «Київ-Коваль». Він курсуватиме 28-30 грудня і 2, 4, 8, 10, 12 січня. Ця інформація повідомляється на сайті «Укрзалізниці». Відправлення з Києва о 6.19, прибуття до Коваля о 14.48, із Коваля поїзд вирушатиме об 11.27, до Києва прибуватиме о 20.45. Спортивна інформація. У Луцьку відбувається волейбольний турнір пам'яті загиблого у зоні АТО Віктора Мандзика. У змаганні беруть участь 6 команд, у складі яких співробітники правоохоронних та силових органів. На захід прийшла мама загиблого героя Ольга Мандзик. Мама загиблого при виконанні службових обов'язків офіцера СБУ Віктора Мандзика Ольга розповідає, на турніри приурочені пам'яті сина приходить постійно. Я дуже щаслива тим, що Вітю пам'ятають, що його не забувають, що хлопці підтримують мене, що вони мені як мої діти. Підтримку я відчуваю від них так, якби я відчувала свого сина, який для мене був самий найдорожчий, найкращий і одна єдина людина, яка мене з півслова розуміла. Єдиний мій син. Ну, він вибрав собі таку спеціальність, я не могла нічого йому сказати, тому що він завжди такий був з дитинства спортивний. Техніку, спорт, книги любив. Позитивний, хороший, сміливий, чесний, відповідальний. Турнір проходить втретє, розповів один із учасників змагань Володимир Ковальчук. Каже, Віктор Мандзик був і колегою, і товаришем. Пам'ятає день його загибелі – 21 березня 2015 року. Ми були в одній групі, саме в Волновасі, коли він загинув. Це фактично залишалося додому, до нашої ротації, там півтора-два тижні всього-навсього. Він був один єдиний загиблий серед нас. Знешкоджував злочинців, і була передача, що коли затримували бойовика, він своїм тілом фактично накрив, граната зірвалася і залишились співробітники неушкодженими. От, його тоді подавали до державної нагороди, але ну, так сталося, що він загинув. Ну, але ми його будемо завжди пам'ятати. Цьогоріч в турнірі бере участь 6 команд. Це команди Луцького прикордонного загону, головного управління національної поліції, головного управління національної поліції в області, Держспецзв'язку, Нацгвардії, Служби безпеки України. І думаємо, що з кожним роком кількість учасників буде зростати і цей турнір буде більш такий масовий. До турніру ми готуємося завжди, регулярно цією командою. Також їздимо на турніри різного рівня. До змагань беремо постійно перше місце регулярно. Команди учасники змагань отримують підсумкові бали, які дозволяють їм піднятись у рейтингу ФСТ «Динамо», розповів співорганізатор змагань Віктор Міщук. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.
Це вся інформація на цю годину. Черговий випуск новин о 17:00. Його проведе моя колега Ірина Сватула. Дякую за увагу. На все добре.